На календарі 13 березня, неділя. Сонце зійшло о 6 годині 8 хвилин, захід о 17 годині 55 хвилин. Місяць у тельці, йде 6-та місячна доба. За народним календарем 13 березня – Василь теплий. Якщо у цей день пройде дощ, літо буде хорошим. Якщо сонце на Василя – в колах, то ворожай буде добрий. Якщо довгі бурульки, то довгий льон. Весняна крапель обіцяє мисливцеві вдалий похід на зайців. А ось якою буде погода 13 березня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру 13 березня 2016 року, у Миколаєві та області вранці хмарно з проясненням. Вдень хмарно, без опадів. Вітер північно-східний 2,6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 761 міліметр ртутного стовпчику. Вологість повітря 45%, в Миколаєві нічна температура плюс 6, а вдень плюс 9. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується плюс 5, плюс 6, а вдень температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 7, плюс 10. Це був прогноз погоди. Вдалого дня. На все добре.